Уже більш ніж 2 роки молоді батьки з Тернопільщини можуть отримати свідоцтво про народження дитини одразу в пологовому будинку. Тернополянин Назар – новоспечений батько. Завтра забиратиме донечку Вікторію із пологового, а сьогодні йому видали свідоцтво про народження дитини. Чоловік щасливий, адже, каже, це його перша дитина. До речі, зазначає, доволі зручно отримувати документ у пологовому, не чекаючи у чергах. Перша дитина – надзвичайно щасливий. Важкі були роди, 9 годин родили, надзвичайно щасливо родила сама, все гарно. Дуже зручно, не потрібно бігати, стояти в черзі, щось вимагати, все на місці, дуже комфортно. Загалом заступник міністра юстиції видав свідоцтво про народження дитини ще 9 молодим батькам. Окрім цього, він консультував на театральному майдані тернополян, у яких виникли юридичні проблеми. Я приїхав сьогодні в Тернопіль для того, щоб поінформувати громаду про ініціативи міністерства юстиції, які ми запроваджуємо цього року. Це передусім вчора відбувалася по всій країні акція кохання поза часом. Ми реєстрували шлюб для всіх бажаючих з 8 ранку до 12 ночі. І якраз вчора 2 закохані пари я зареєстрував близько 12 ночі. Але крім того, це наша ініціатива з посилення відповідальності за несплату аліментів. Це дуже серйозний проєкт Міністерства юстиції, який передбачає, що ті люди, які не сплачують аліменти і злісно ухиляються від виконання рішень суду, до них може бути застосовано обмеження, передбачені законом. Пані Ольга – дитина війни. Каже, не отримує доплати, яка їй належить, тому звернулася за допомогою. Я дитина війни, і тепер сказали, що будуть доплачувати, і я би хотіла отримати те, що колись нам обіцяли. Мене ще відправили в Білий Дім, аби я там в'язнала свої все то, і тоді вже поки що ще дали мені візитку, то все, і сказали, що поможуть. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ.